sakramenta, ospalajmy szyrację, tracić podstawowie prawa, Bożonowych zapalenie, co nam rozum nie tłumaczy, światło wiery płynia się, Bogu wieczna Trójcy, prosławienie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Twórcu wiecznego życia, Duchu sztowa i pochodzi, Ojcu wieczna światła. Молимся. Боже, Ты в Najświętейшym sakramencie покинул нам исповедь своей муки. Просим Тебя, поможи нам так шановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отшували плен Твоего откупления, яки живешь и владарик Богом Отцом едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные.
Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. I z ducha Twoim. Сегодня почуем в pierwszym czytaniu, что пророк Ілля вийшов, подобно як і ми, на свої дороги життя, щоб дійти до найважнішого цілю. І нам так здається, що Бог може нас оставити самих, але ні. Як зауважив, посилає своїх аньолів, арханьолів, святих, заступників, тих, хто хоче нас побудити до нового життя, до життя у святості. Эту святую мшу спrawują za duszę czystą cierpienia, особливо за те, які потребують найболі Божої милосердності. Віра просим за всі наші грехи, та умати з чистим серцем з власті гэтую найсвятейшую огняну. Сповідаюся Богу всемогутному, І вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і завітанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марію, усіх аньолов і святих, і вас, брати і сестри, помолиться за мене до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог всемогутний, і відпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, А на землі спокій, людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе для великой хвалы Твоей. Пане Боже, небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи і світу. Прийми молитви наші, який сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим ухвалене, Бога Отця. Аминь. молимся. Всемогутный, вечный Боже, наученные Духом Святым, мы смиряемся называть Тебе Отцом нашим. Узмацни в наших сердцах Духа Твоего сыновства, как мы могли отримать обетованную спадщину, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарит в едности Духа Святого, Бог разуще веки вечные. Аминь. Читання першої книги Володарства.
У тыя дні пайшоў Ілля ў пустыню на адлегласць аднаго дня дарогі, і, прыйшоўшы, сеў пад адным з кустоў ядлоўцу і прасіў смерці сабе. І сказаў: «Хопіць ужо, пане, вазьмі маё жыццё, бо я не лепшы ад маіх продкаў». І лёг ён і заснуў. І вось анёл дакрануўся да яго і сказаў яму: «Устань і еш». Ілля глянуў, і вось каля ягонай галавы была печаная аладка і збан вады. Ён з'еў і выпіў, і зноў заснуў. Але анёл пана другі раз вярнуўся, дакрануўся да яго і сказаў: «Устань і еш, бо далёкая дарога перад табою». Ён устаў, з'еў і выпіў. І, падмацаваўшыся гэтым пасілкам, ішоў ён 40 дзён і 40 начэй да Божай гары горы. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Благословлять буду Пана во все часы, хвала Яго заўсёды на моих устах. Панам будзе ганарыцца душа моя, нехай чують гэта покорныя і нехай весяляцца. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Узвеличвай Пана со мною, будем узвышать імя Яго разом. Я шукав Пана, і Он почув мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Гляньце на Яго і прасвятліцеся, і твары вашыя не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і уратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Ангел Пана оберегает тых, хто яго боится, і вызволяє їх. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Шчаслівы чалавек, які на яго спадзяецца. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, не зневажайте Святого Духа Божого, яким ви запечатаны на день откупления. Усякая горечь и раздражение, и гнев, и крик, и блюзнерство нехай будут выдалены от вас разом с усякой злостью. Вы ж будьте один до одного лагодными, милосердными, даруйте один одному, як и Бог у Христе даровал вам. Дык вось, наследуйте Бога, як дети умилованные, и поступайте у любови, як и Христос полюбил нас, и отдал себе за нас, як дар и ахвяру Богу на приемный пах. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я хлеб живый, який зійшов з неба, коли хто буде їсти хлеб гэты, буде жить вечно. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан
Пан з вами. І з духом Твоїм. Читання Святого Євангелія по Яна. Хвала Тобі. У той час обурилися на Єзуса юдеї за те, що Він сказав: «Я хліб, який сішов з неба». І казали: «Чи не Єзус гэта, син Юзапа, батько якого і маті ми ведаємо? Як же він каже: я сішов з неба?» Єсус сказав їм отказ: «Не обманайтеся між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець мой, який послав мене, не притягне його, і я воскрешу його в опошний день». У пророків написано: «Усі будуть навчені Богом». Кожен, хто чув від Отця і навчився, прийде до мене. Це не значить, що хтось був у Отця. Тільки той, хто від Бога бачив Отця. Справді кажу вам, хто вірить у мене, має життя вічне. Я єсть хліб життя. Отці ваші їли манну у пустині і померли. Це хліб, який сходить з неба, як той, хто їсть його, не помре. Я хліб живий, який сійшов з неба. Коли хто буде їсти хліб гэтый, буде жити вічно. А хліб, який я дам, це тіло моє для життя світу. Це слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Брати і сестри, сьогодні затримаємося при першому читанні. Початок, а не початок, може полова книги Володарства, першої книги Володарства, єсть пророк Ілля. Варто собі трошки припомнити, як це відбувалося. Народ Ізраїля після короля Соломона був поділений на дві частини, північну і півдневну. У північній частині королі вельми хутко відвернулися від Пана Бога і почали слухати самих себе, служити самим себе. І там повстали боги, різні боги. Особливо кланялися богам Балаама. Бог узбуджає пророка Ілію. І пророк Ілія, як пам'ятаєте, моцею Божою йде і виводить на дуель 400 пророків Бога Балаама. И говорит так: давайте так, сложим ахвяру. Ваша ахвяра будет принята вашими богами, я отречусь от своего Бога и буду кланяться вашим богам. А коли ваши не примут ваши боги, а примя мой, вы отречетесь от своих богов, навернитесь, измените свои поступки и будете кланяться моему Богу. Пророки подумали: добро. Ну и взяли теля, разрезали наполовину. Одну половину взяли пророки Балаама, их 400 штук было, положили и начали молиться. Молились 1, 3, 6. Уже Илья начал даже смеяться. Вот мощней кричите, во мне наш Бог спит. Так его будить, мощней кричите. Начали еще мощней кричать. Вот, начали себе шилы подразать, плеваться своей кровью. Пришел вечер поздний, а боги Балаама, 400 этих пророков, не приняли ахвяру. Тоді Моїсей говорить: добре, взяв свою ахвяру, викопав ров глибокий, сказав облить ахвяру водою, взнес тільки в очі до Пана Бога, сказав некілька слов, прийшов огонь з этого болота, сожрав, або спожив ахвяру, яка була представлена. І Ілля зауважив, що ці пророки Бога Балаама, що не зміниться. И попал в такую эмоциональную эуфорию, сгенеровали с теми людьми, которые там были, сказал: забить 400 пророков Балаама. И все были забиты. И когда забили, про это доведалась королева. Была королева Изабель там. Когда королева Изабель доведалась, что по устам таки великий пророк охопил ее страх. Они подумали, какой способ можно пророка уничтожить. Треба навесить на него страх. И объявила о государстве, что заб'є пророка Илью. И пророк Илья, почувши это, мы сегодня читаем это слово: пошел в пустынное место. Поглядите, что за пророк. Не боялся 400 мужиков, а одной женщины посоромился. Страх охопил от него. Утек. Куды пошел Илья
пустынное место на отлеглость одного дня дороги. Чему я не пошел на отлеглость одного дня дороги? Бо пустыня – это вельми тяжкое место. Там спекута великая, вельми хутка организм вычерпывается, тратит свои силы, свою энергию, так что человек вельми хутка может померить. Илья пошел, некоторые стверджают, что пошел по нашему зрабить там самоглупство. Czyli уже туда пошел, а обратно села не хватит, и там же останется на все житье, на пошлых хвилин своего життя. Пошел, вот утек от Пана Бога, утек от воли Божией, якую Бог ему предназначил. И далее читаем. И пошелши, сел под одним кустом ядловцу. Что за куст от ядловца был? Это не такие, что у нас там у лесе растет. Памятаю в детстве, когда коптилася сало, и мясо хотел в лес, хрумкалася, ядловец, коптилась было там на метр 20 мог вырасти. А тут такие пустыни, как вид ядловца. Максимум рост 60 сантиметров, минимум 30. Сел Илья под этим кустом. Чи можно сховаться от солнца под таким кустом? Нет. Треба было вельми моцно скрутиться. А чему скрутился? Чему я не хотел жить? Вот написано, сел под одним кустом и просил смерти для себя. Сказал, хопить не жить. Уже хопить не жить. Странно, это не такой способ, каким мы часами смерти просим, там что в тени выходит. Мне уже надоело жить. Как будто сказали, и как пан Бог пришел, говорит, ну то все, ты завтра помираешь. Ну не, Пане Боже, шутил. Нет. Илья просил по-соправду. Пане Боже, я уже не хочу жить больше. Забери меня отсюда. Хопить уже, Пане Боже. Возьми меня. Так він докладно сказав. Возьми моє життя. І чому моє життя? Що зрозумів Ілля? Чому йому не хотілося жити? Що я нового відкрив про себе? Вот що. Хопить уже, Пане, возьми моє життя, бо я не лепший від моїх предків. Я не лепший від моїх предків. Ні один із нас у дитинстві своєму бачив, може, у сім'ях своїх різні трагедії, може, батька був п'яницею і зарекався син, що я ніколи не буду такий, як мій батько. Ніколи не буду. Завжди буду кохати дітей, любити дітей, буду правильно поступати. А не пройшло 10-15 років, і глядить чоловік, я такий самий. Альбо ні одна дівчина говорила, ніколи не буду, як моя мама, не буду сваритися, крутитися, або лише звонить якоїсь драки і так далі, і так далі. Прошло 10-15 років, і така ж сама. І глядить, що така сама. Тут Ілля зауважив, що він нічуть не лепш, чим його продки. Открыл новую правду про себя. Эта правда была готова, как он сложил себе в охране. Пане Боже, я уже не хочу жить, як я такий, то что я могу змінити? І що найлепше зробити тоді, коли чоловік відкриває про себе правду? Зробити те, що зробив сьогодні пророк Ілля. І лег його, і заснув. Чоловік сьогодні так само ложиться і засинає. Хтось засинає по ідею алкоголізму, не може себе с проблемами тяжкими. Кто-то есть другие зависимости, другие роскоши, какие здесь хоть на хвилину дают счастье минутное, а это счастье мы потом минаем и снова вертаемся до реальности. Мы видим, что сколько человек не пил, сколько бы не заживал разных сиропков, наркотиков, живемся. Эта проблема не развяжется, и она нарастает, и она не развязывается, и она далее там есть. Только человек думает, что она уменьшается. Нет, это человек уменьшается, вот этой проблемой она возрастает. И лег он и заснул. А братья и сестры, Бог в такой ситуации человека не оставляет самого. И вот Бог послал анёла, який докранувся до його і сказав: «Устань и ешь, устань и ешь». Что есть? Что мы есть? Что за такие посевы повинны быть? Чем повинен насытиться Илья? И написано так. Илья глянул, и вось каля яго на головы была палатка и збан воды. Ён съел и выпил, и снова заснул. Аман. Чему так Крестный сказал? Христос сказал: Аман, идите и робите подобно. Так как это Илья. Пане головы, устал, а тебя анёл разбудил, ты устал, съел и снова положился спать. Чему
Костюм не закончил на этом сегодняшнем читании. Потому что Илья еще не проснулся по-справедному. Можно сказать, он был в якомусь стісні такому. І знов поглянем, що Бог не оставляє самого чоловіка. Але ангел Пана другий раз вернувся. І написано, і пахло у Бог Ильи в правую сторону, так что отбил одну почку, что нельзя будет попадать на стройку костела. Илья устал, подорвался. И снова почув это слово. Устань, ешь. Илья снова устал и ел, и насытился, и шел этим посилкам 40 дней и 40 ночей. А что это за посилок? Это не была, как сказать, якоюсь пироженка такое кремовое, с кремом сметанковым, малиновым, клубничным. Это файно, приемно, пригоже глядеть, пригоже пах. Можно это съесть и посмаковать, а из этого не будет энергии. Это не была сахарная вата, она на палочке и пригожая, а мы ее несколько секунд мы ее съели. Что это сахарная вата? Братья и сестры, в сучасном свете свет нас хочет накормить этой сахарной ватой, чистить и пригожей. Нам показывает, что можно жить в вести такое пригожее, что можно не трощиться про других людей, что можно жить для самого себе. Это немагчимо. Бо кожен з вас має сім'ї, кожен з вас має своїх дітей, внуків, правнуків і так далі. І шмат знайомих, про яких так само треба заботитися, і ця забота так само коштує шмат часу, енергії, здоров'я. А свет бы хотел нас накормить чимось таким, что нам неведомо. Да что сделал такое? Ну, правдоподобно, може якусь рульку з'їв, може ножку якусь свиную, висмаженою. Такую, що дало енергію. Кусок м'яса спожив яким. Що може бути таким м'ясом для справжнього християнина? Ну, Слово Божие. Слово Божие тяжко грызть, его забрать это мясо, его треба выгрызать из-под этих костей. Так само и Слово Божие, мы его всего не разумеем, мы можем его выгрызать, пробовать его уводить в наше життя. А коли ми його споживемо, він дасть нам пожити. Який? Незвичайний пожиток. Написано только, «И устал, и съел, и выпил, и подмацававши гэтым посилкам, и шел ён 40 дён и 40 ночей до Божьей горы Хора». Куда йшов? 40 дней и 40 ночей. О, как нам сегодня такий костюм дал посилок, человек, то есть другий дал посилок. Та сегодня промышленность еды упала, разорилась. Вот человек один раз на 40 дней поел, вот и рекламы на что еды, и все разные речи, які только продукують, хтось вистратив шмат праці і так далі, і так далі. Промышленность упала совсем. Ну, на что шмат продуковать, на что шмат садить. Посадили бы в огороде 3 огурки, вам хватило на целый год. Съели 3 огурки, целый год бы на этих огурках прожили. Ну нет, такого нема, брати і сестри. Але Пан Бог хоче показати, що гэтым заправною ядою, яка має дати чоловіку життя, це є Слово Божие. І поглядите, Илья не питає, куди він йде? Невідомо куди. 40 дней і 40 ночей іде. І Бог довел його, где куди? Не про кустики, не про якісь ломки, луги, про озеро, где можно было помыться, обмыться, раз в пустыню, не зная, куда идти. И доводить Бог его до якогось места, до Божьей горы Хори. Брати і сестри, кожен з нас хотів би собі відказати на питання: Пане Боже, чому з моїм життям так робиться? А Пан Бог не хоче тлумачити з Іллі. Пан Бог не послав ангела викликати: «Ведаєш, Ілля, вставай! Може, тепер ти этого не розумієш, а це потрібно, коли там навернулися люди, ти потім приділиш голод, ти будеш там до вдови, яка там буде, ти їй допоможеш, коли вона там не повірила з твоїм сином. Потім буде ще одна ситуація така, там не буде дождя, буде голод, суша. Ти, Ілля, а потім ще, когда некий суд готов, з твоего поколения, наглядно з твоего поколения народиться, спал це Ісус Христос. Дякуючи тому, що ти тепер кому маєш такі плани. Бог не тлумачить этого. Думаю, что Илья помогло бы, я бы встал, волосы бы сейчас голову не выбрал, когда я решил это план. Ну, это не потребно. Мы часто хотели бы знать, Пане Боже, чему наша жизнь творится такая справа, чему у нас дети не слухают, чему не только мужики, чему жонка кричит, чему розная справа, чему у нас все разваливается, чему мы 200 градусов тратили. А Бог говорит: нет, ты встань, доверься, спожи посилок, незвичайных посилок, доверься Божьему Слову.
и иди далее. Иди туда, куда Бог тебя понадел. И кто может быть таким анёлом в нашем житті? Сегодня отказано, как я нам дає перше читання, не буду його цілком розбирати, тільки кусочок, маленький кусочок, початок його. Обурилися на Єсуса юдеї за те, що Він сказав, я хліб, який зійшов з неба. І казали, чи не Єсус гэта син Юзефа, батьку якого і маті ми ведаємо? Что? Кто может быть этим анёлом сапраўдным для нас? Мы вельмі часто говорим, это может быть мужик, который может сказать слово мне одно, и у тебя за 10 годов такое моцное. Может быть, навіть дитя 5 годовое, то есть сказали, який способ, может быть, анёл, такий способ. Бог его натхнение, он скажет такое слово, такую правду про батьков, что треба задуматься, и дитя останется в глубине сердца. Чому? Бог скаже, ми його знаємо. Ми знаємо. Тут так само Єсус ще знає. А Єсус ким? Прийшов у свої родини. Ми знаємо, як він може говорити правду. Про які хліби говорить? Про які спожити? Збавлення, да? Ми чекаємо на короля, який нам дасть тільки владу. А він тут говорить про якийсь хліб, про тіло моє їсти будете. Ми ж не канібали, як їсти це тіло. І не розуміємо. І ми так само, брати, що шмат не розуміємо, хто нам що говорить. А і нам треба задуматися. І справді задуматися і відказати на питання, а може справді про цю ситуацію, про цього чоловіка, якого вельми можна знати, Бог сам промовив. І треба змінити своє життя. Просим подчас сьогоднішньої святої миші, как мы были подобны за пророка Ильи. И в этой ситуации, когда действительно нам уже все не дается, что все. Уже хотелось бы нам отдать свое життя, нам уже все надоело. И может, идем действительно в пустыню своего життя, что там так само есть Бог, який хоче нас промовить, и хоче на разные способы, может, тульзнуть нас в Бог, как мы устали, повстали и пошли, как мы захотели изменить свое життя, до життя вечного. Веровать на Бога, Отца Всемогущего, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Единородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, Светлого от Светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес, подле Писанию, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов придя у края, судить живых и померлых, и яко володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и шагаю воскрешение померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Собранные во имя Иисуса Христа, моя надею, что наши супольные молитвы, которые теперь возносим до Бога Отца, будут выслушаны. Молимся Святого Отца за біскупа, пресвітерів Кап'яни, вірі усіх визнавців Христа до єдності і любові. Ті просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за всіх хрещених, как познаючи Євангелія Христа, і завсёды вибирали дорогу Божих заповедей. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Молимся за народжених, как раз пригожость человечего кохания, они прославляли Бога за Его дары и завсёды были верные Ему. Тебя просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наши семьи, как они жили у покое и любови. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собранных Кайла Терапана, как мы умели распознать в нашем ежедневном житии
Божою волю і імкнулися її виконувати. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Наш добрый Отче, мы верим, что Ты содержаешь своих детей, которые звертаются до Тебе у щирых молитвах. Дякуем Тебе за это, раз Христа, Пана нашего. Аминь. Что складаем нам благодарение, верой и надеей, Пане, просим, одари любовью, хай душа домой живет. Дай познать нам волю Твою, Пане, можем жить свободны слов Твоих. Песнями мы пыльницами горны, тем любимся, блукаем, шлях нам освяти. Просим, дай нам ласку Твою, Пане, поможи нам дать Тебе прийти. Хочем быть с Тобою вместе разом, Твою величие, могутность вечно хвалить. Молитесь, как мою и вашу Яхвяру, принял Бога и Тех всемогутное. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Пане наш Боже, прими ласкаво дары, якие Ты сам уделил костелу, и своей мocою перемени их у сакрамент, який нам дає спавление раз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. И с духом Твоим Гору серці. узносим Тебя, Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годна это и справедлива. Заправды годна это и справедлива, слушна и праведна, как мы завсёды и всюды Тебе складали подяку. Panie święty Ojcze Wszechmogutny, wieczny Boże, raz Chrysta Pana naszego, bojąc litości do grzesznego człowieczeństwa, narodził się z Panny Maryi, raz swoją muku na krzyży wyzwolił nam za wiecznej śmierci, a wraz swoją z mертwych powstanie dał nam wieczne życie. Tam Bóg z aniołami jak aniołami z усіmi świętymi, my nawieszczajem Twoją chwałę, razem z nimi usklikаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Осанна на вышинах, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинах. Zapravdy Boże, Ty święty, krynica wszelakej świętości, temu jedności z усім Kościołem pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus u Was prosty послал на апостола Духа Святого, раз Христа, покорно просим Ciebie усемогутный Боже. Освяти эти дары красою Духа Твоего, как они стали для нас, телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, когда добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich
Знов Тебе подяку складаючи, подав своїм учням кажучи: «Берите и пейте з Его все, бо это есть келих крови Моей нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита, для отпущения грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего Христа в хвале. Wspominający śmierć z mертвых powstanie Twojego Syna, wieruję Тебе, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękuję, że uczynił nas godnymi stać przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Panie, про костел Твой рассеянный во всем свете, удосконаля по любови и разом с Папом нашим Францишком, biskupom naszym Józefom i усім духовенством. Пам'ятай, так само про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто в ласці Твоєї прийшов з этого світу, і дозволим убачить святого обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел житті вечным в едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом, другим, сестрой Фаустиной, святой Клярой, благословенным цензом Брониславом Маркевичем и всеми святыми, які спратрейку подавались Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, раз Сына Твоего, Иисуса Христа. Раз Христа с Христом и у Христе, Тебе, Божа, Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, разу все веки вечные. Аминь. Молимся, дай Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос, Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, избавь нас от всякого злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милости Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое благодарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, а на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий,
і береш на себе грехи світу, а дари нас упокоїв. Ось Браnek Boży, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные покликанные на вечер ягоную. Аминь. Я не варты, как ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Что для священника? Крови вода, что пролилась от сердца Иисуса. Я принесла милосердности для нас,
помолимся. Боже наш Ojcze, niechaj udział Świętej Komunii dać nam spawlenie i umacuje nas w świetle Twojej prawdy wraz Chrysta Pana naszego. Amen. Diabeł, сегодня в Костеле вспоминаем Святую Кляру. 14 жовтня у середу вспомнить святого Максимилиана Марии Корве, пресвитера и мученика Другой Священной войны. 15 жовтня у четверг урочистость у небовзяття Найсвятейшей Панны Марии святые имши. У этот день отбудутся тройчи у 8 годин раницы, о 15 и у 19 вечера. Подчас святых имшев отбудется благословление урожаю этого года. У этот день каждый має обов'язок участвовать у святой мши і повстриматися від виконання необов'язкової праці. Триває місяць жнивень, у яким традиційно молимося в інтенції тверезості у наших сім'ях і нашій батьківщині. Наступна неділя інвестиційна ахвяра предназначена на будову. Уже тепер щиро дякуємо за вашу ахвярність. Кожен день у нашій каплиці тривають набоженства. У 15:00 віночок до Божої милосердності, у 18:20 набоженства руженцове, з 18:30 до 18:50 можна скористатися сакраменту покаяння. Кожен день у нашій каплиці триває адорація Пана Ісуса Найсвятішого в сакраменті. Дякую за керування на будову, за співправу літургічну, за прибирання каплиці і тих, хто дежурив. Помолимося за тих, хто на годин тижні святкує дні народження, іменини, юбілеї, хто чекає на родин дітей, за добродіях передавців нашої парафії, самого добродія будівництва санктуаря Божої милосердності і за нас, доручаючи кожного поособку опіці Матці Божої, Руженцової, Твоєї обороні отдаємося. Святая Богородица, у наших потребах не погожай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас дорожай, Сыну Своему нас отдавай. Добре, що ви есть, що приходите, приймите Божие благословение, нехай на вас наповнюється правдою, радістю і спокоєм. Може і нас, о ньому на этом тижні, штурхання у Бог, не турбуйтеся, хто хоче нас вивести до святості. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Амен. Идите в упокої Христа. Дякуем Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток Злого Духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас губу душ своїх просвіті. А тверезості в этой місяці в наших сім'ях, у нашій парафії, во всій батьківщині. Святий Боже, святий моцний, святий Святий народний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, святий єсть народний, змилуйся над нами. Святий Боже, святий моцний, Святий єсть народний, змилуйся над нами. от пожару Войны заразы, храни нас, Боже, от греховной и исповеданной смерти. Стережи нас, Боже, мы грешны
вечная, как прославляет пустыня, голос Бог нас